Сьогодні поговоримо про ще один тип RSI. Це індикатор технічного аналізу під назвою стохастичний RSI. Дізнаємось, як він працює та як його використовувати. Тому дивіться відео до кінця, щоб не упустити важливі деталі. Тисніть авансом лайк під відео та не забудьте підписатися на канал, якщо ще ви цього не зробили. Let's go! Вітаю на каналі True Investor, і це вже третє заняття по технічному аналізу, рівень середній. Що ж таке стохастичний RSI? Стохастичний RSI або Stoch RSI – це індикатор технічного аналізу, який використовується для визначення того, перекуплений актив чи перепроданий. Також завдяки цьому показнику можна визначити актуальний тренд ринку. Як видно з назви Stoch RSI, є похідною від стандартного індексу відносної сили RSI. І як такий вважається осцилятором. Тобто це означає, що коли коливається ціна вище та нижче центральної лінії. Stoch RSI був описаний у книзі Стенлі Кролла та Тушара Чанде під назвою «Новий технічний трейдер», яка була випущена ще у 1994 році. Цей показник часто використовується біржовими трейдерами, але також може бути застосований і на інших ринках. Зокрема, це може бути ринок Форекс або криптовалютний ринок. Як же ж працює Stoch RSI, стохастичний RSI? Індикатор Stoch RSI ґрунтується як на звичайному RSI. Для його розрахунку використовується формула стохастичного осцилятора. В результаті виходить числовий показник, який коливається вище або нижче центральної лінії, половину, 0,5, в діапазоні від 0 до 1. Однак існують модифіковані версії індикатора Stoch RSI, де отриманий показник множиться на 100. Тому значення коливаються в діапазоні від 0 до 100, а не від 0 до 1, як я говорив раніше. Також часто разом з лінією Stoch RSI використовують триденну просту ковзну середню SMA, яка є сигнальною лінією та використовується для зниження ризику торгівлі за хибними сигналами. У стандартній формулі розрахунку стохастичного осцилятора враховується ціна закриття активу та її найвища і найнижча точки протягом встановленого періоду. Однак, коли формула використовується для розрахунку Stoch RSI, вона безпосередньо застосовується і до значень RSI. Сама по собі ціна не буде враховуватись. Як же виглядає формула? Stoch RSI буде дорівнювати, це актуальний RSI, віднімаємо від найнижчого RSI. Також це будемо ділити на найвищий RSI мінус найнижчий RSI. Тим самим ми отримуємо Stoch RSI. Як і для стандартного RSI, для Stoch RSI найчастіше використовується 14 періодів. Ці 14 періодів у формулі визначаються за таймфреймом, який обраний на графіку. Тобто, якщо обраний денний графік, то у формулі враховуються свічки за останні 14 днів. І якщо обраний погодинний графік, то за останні 14 годин. Трейдер може власноруч обирати графік денний, погодинний або навіть і похвилинний. І вибір залежатиме від стратегії торгівлі та особистих вподобань. Кількість періодів можна також обрати самостійно, і якщо збільшити, то можна визначити довгострокові тренди, а якщо зменшити, то короткострокові. Досить часто для індикатора Stoch RSI також використовується 20 періодів. А як вже згадувалося, на паттернах Stoch RSI іноді призначаються значення в діапазоні від 0 до 100, а не від 0 до 1. Тож на цих графіках центральна лінія буде знаходитися на значенні 50, а не на 0,5. І отже, якщо зазвичай сигналом перекупленості слугує значення 0,8, то на такому графіку це буде 80. А значення для перепроданості 0,20, то це буде 0,2. І при використанні діапазону від 0 до 100 графік буде виглядати дещо інакше. Проте інтерпретація буде так само використовуватися. Як же знайти Stoch RSI на графіку? Заходимо для цього в TradingView, натискаємо на індикатори і вписуємо просто Stoch RSI. І у вас буде в теханалізі стохастичний індекс відносної сили. Також ви можете бачити, що є дуже багато інших модифікацій, і просто кожен робив його під себе.
Ми вибираємо стандартний, і так буде він виглядати. Також ви можете натиснути на налаштування, що виставити під себе. Ви бачите, що це буде по умовчанню. Таймфрейм, який на графіку буде завжди показуватися. Длина RSI 14, стохастика 14. Стиль також можете собі змінити, і верхню полосу десь 80 і 20, як ми говорили, що якщо буде 80, то значить перепроданий, перекуплений точніше, а 20 перепроданий і середина 50. Що ми можемо зараз побачити на графіку? Це днівний графік Netematic. І ви можете бачити, що, наприклад, тут 18 лютого був перекуплений даний актив, і він пішов на зниження. І йшов на зниження до 26 числа. І далі пішов теж на зниження. І це зараз показувало 26 до сьогодні. Сьогодні день запису, це 5 березня. Показує, що дана монета є в несхідному тренді. І тобто на даний момент показує 1,97. Тобто це значить, що монета вже перепродана, і скоріш за все, що в ближайші дні ми будемо бачити, скоріш за все, вистріл вгору, тобто буде висхідний тренд. Дуже на це надіюсь. Заходив по даній монеті в лонг позицію. Зараз є досить таки великий в мене плюс. Стопи поставлені, тейки поставлені. Будемо бачити, що далі буде. Думаю, побачити ближайшим часом ціну десь в районі $1.60 плюс-мінус. Що буде, побачимо за пару днів. Як використовувати сток RSI? Індикатор сток RSI стає більш значущим поблизу верхньої та нижньої меж свого діапазону. Тож найчастіше цей показник використовують для визначення потенційних точок входу та виходу, а також розвороту ціни. Отже, якщо показник 0,2 і нижче, це вказує на можливу перепроданість активу, а якщо 0,8 і вище, то на можливу перекупленість. Це якщо у вас від 0 до 1. Якщо від 0 до 100, то це буде на логіку речей, це буде 20, коли буде показувати на перепроданість, і 80, коли буде перекупленість. Як ви бачили, зараз показує 1,67 або 87, то це значить, що перепроданий актив. І, скоріше за все, як я говорив, буде якийсь різкий рух вверх. Крім того, значення, що знаходяться ближче до центральної лінії, також можна використовувати для визначення ринкових трендів. Наприклад, коли центральна лінія виступає як підтримка, а лінія сток RSI стабільно рухається вище позначки 0,5 або 50, це може свідчити про продовження бичачого або висхідного тренду, особливо якщо лінії рухаються в напрямку ближче до 0,8 або 80. А коли значення сток RSI стабільно рухаються нижче позначки 0,5 або 50 в напрямку ближче до 0,220, це може бути показником несхідного або ведмежого тренду. Порівняємо сток RSI проти оригінального RSI. Сток RSI і RSI є осциляторами у вигляді ліній, які допомагають трейдерам визначити потенційну перекупленість або перепроданість, а також можливі точки розвороту. Коротко кажучи, стандартний RSI – це метрика, яка використовується для відстеження того, наскільки швидко та суттєво змінюється ціна активу відносно встановленого таймфрейму, тобто часового періоду. Однак у порівнянні з стохастичним RSI, стандартний RSI є індикатором, який рухається відносно повільно, тобто за ним можна отримати невелику кількість сигналів. І завдяки застосуванню формули стохастичного осцилятора до звичайної RSI було створено сток RSI, який є індикатором з підвищеною чутливістю. Це означає, що за цим показником можна отримати набагато більше сигналів, завдяки чому трейдери мають більше можливостей для визначення ринкових трендів і потенційних точок входу та виходу. Сток RSI є досить волатильним індикатором, і з одного боку це робить його більш чутливим інструментом технічного аналізу,
А завдяки цьому трейдери можуть побачити набагато більше сигналів. І з іншого боку, він передбачає більше ризиків, оскільки за такої чутливості рівень шуму досить таки високий, тобто кількість хибних сигналів буде набагато вищою. Як уже згадувалось, для зниження ризику, пов'язаного з цими хибними сигналами, часто використовують прослуховну середню SMA, тож у багатьох випадках 3D SMA вже стандартно додана налаштування до індикатора Stoch RSI. Завдяки більшій швидкості та чутливості до коливань ринку стохастичний RSI може бути корисним індикатором для аналітиків, трейдерів та інвесторів як для короткострокового, так і довгострокового аналізу. Однак при більшій кількості сигналів ризик також буде більший, і з цієї причини Stoch RSI слід використовувати разом з іншими інструментами технічного аналізу для просто підтвердження того чи іншого сигналу. Важливо також пам'ятати, що криптовалютний ринок є більш волатильним, ніж традиційний. Це означає, що кількість сигналів, які в результаті будуть хибними, також буде більша. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів з вами поділитись. Надіюсь, ви додивилися до кінця. Дане відео було для вас цікавим і ви дізналися щось нове та корисне для себе. Ставте лайк під даним відео, пишіть коментарі, якщо вам щось не зрозуміло або є якісь питання. Не соромтеся це зробити. І до зустрічі в новому відео!